мілощі покуй, завше в серцю гущі. Ніх нігди не збракне, ніх нігди не збракне людській життєвощі. Ніх нігди не збракне, ніх нігди не збракне людській життєвощі. Шостого доброго, 100 лет! На пожегнання всі разом. Хіп-хіп-ура, хіп-хіп-ура, хіп-хіп-ура. Całego serca pełnym gazem. Żegnamy was, żegnamy was, żegnamy was. Wszyscy razem. Hip-hura, hip-hura, hip-hura. Całego serca pełnym gazem. Żegnamy was, żegnamy was, żegnamy was. Przyjechać? Już się czeka.